Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 194 від 3 березня 2022 року, працівники аграрних підприємств та продовольчих виробництв можуть отримати відстрочку від призову на військову службу з метою своєчасного проведення комплексно весняно-літніх польових робіт. Аграрії Великодобринської територіальної громади також звернулися за відстрочкою, адже у теплицях тривають весняні роботи, після яких розпочнеться посівна у відкритий ґрунт. А цей процес вимагає значної чоловічої сили та фаховості. У Великодобринській територіальній громаді відповідні заяви про відстрочку подали 59 осіб. Частина з них вже отримала підтвердження. Україна посідає чільне місце в експорті продовольства на світові ринки. Зараз значна частина поставок, звісно, припинилася. Але вважаю, що місцевий ринок продовольства вдасться забезпечити. Наразі потрібно проводити догляд за озимими культурами, починати готувати ґрунт, орати і приблизно за місяць сіяти соняшник, кукурудзу, сою. Воєнний стан в країні вніс невизначеність в життя аграріїв, адже через загальну мобілізацію фермери не знали, чи зможуть провести відповідні весняні роботи на землі. Проте постанова уряду надає можливість продовжувати діяльність, щоб забезпечити населення продовольством. Я почав займатися фермерством у 2003 році в теплиці площею 600 квадратних метрів. Зараз ці площі вже зросли в 10 разів. Наше підприємство постійно розвивається. У перші дні війни ми були в шоці. В реальному сенсі не могли повірити, що таке відбувається з нами. Чимало людей виїхало, але ми вирішили залишитися і реалізувати заплановане восени. Тож продовжуємо працювати. Вважаю, що ті, хто хотів залишитися, залишився і продовжує займатися сільським господарством. Слід зазначити, що звільнення можуть отримати лише офіційно зареєстровані підприємці та працівники сфери АПК. Те, що працівники аграрної сфери отримують відстрочку – великий плюс. Проте слід наголосити, що йдеться лише про офіційно зареєстрованих підприємців та їх працівників, а не про приватний сектор, хоча на них припадає значна частина забезпечення ринку ранніми овочами та фруктами. Багато з них перебуває на заробітках за кордоном чи захищає батьківщину на фронті. Удома залишилося дуже мало чоловічої сили. Не знаю, як цей сезон вдасться відпрацювати на землі. Урядова постанова поширюється і на працівників продовольчих виробництв. Підприємства, установи та організації надсилають до Міністерства агрополітики лист із пропозиціями щодо бронювання військовозобов'язаних працівників, трактористів, механіків тощо. Адже міністерство розуміє, що весняні роботи потрібно розпочати, щоб восени не бракувало продовольства. Підприємства не мають права звільняти працівників, поки діє воєнний стан, а представники військкоматів можуть їх знайти на місці роботи. Тому важливо, аби співробітники виконували свою роботу. Це їм додає впевненості, і ми зможемо розпочати весняні роботи. Йдеться не лише про тих, хто працює на землі, але й працівників пекарень, продовольчих виробництв. Я закликаю фермерів, підприємців скористатися цією можливістю, щоб із вірою у майбутнє провести весняні роботи. Мінагрополітики опрацьовує та узагальнює інформацію, отриману від підприємств, установ та організацій, та надсилає до Міноборони пропозиції щодо бронювання військовозобов'язаних, які працюють у галузях агропромислового виробництва. Після видачі відповідного наказу витяг надсилають заявнику. Там вказаний і термін відстрочки, який не може перевищувати 6 місяців.